Чому українські військові далі гинуть на сході і сили АТО затискають в кільце терористів під Луганськом? Таким видався день понеділка, 16 червня. Це новини 2015. Мене звуть Ірина Матвіїв. Ірина Сех пішла чи залишається? Київ мовчить, Львів з керівником ЧБС. Небесна ескадрилья. Чому далі гинуть українські військові? Герої не вмирають. На Львівщині вшанували пам'ять Євгена Коновальця. Ракета для Порошенка. Львівські активісти запустили попереджувальну ракету для президента. Таким чином громадськість вимагає прозорості та публічності щодо призначення нового голови Львівської обласної державної адміністрації. Адже ще тиждень тому Ірина Сех написала заяву про відставку, та досі реакції з Києва немає. Куди полетіла саморобна ракета львів'ян – далі у сюжеті. Картон, каналізаційна труба і сигнальна ракета. Так під стінами Львівської облдержадміністрації громадські активісти вимагають від Петра Порошенка прозорості в призначенні очільника області. Ракета – це символічний знак. Тобто ми не показуємо якоїсь агресії, ми хочемо яскраво показати, що оце є символ, це є наш крик попередження. Крик попередження про те, що влада має дослухатися до народу. Запалює. 4, 3, 2, 1. Запуск. Та перша ж ракета поцілила в приміщення адміністрації. Щоправда, жодної шкоди будівля не зазнала. Активісти ж запевняють, свої акції проводитимуть регулярно, якщо президент їх не почує. Призначення такі, які робилися раніше зокрема, на голову облдержадміністрації, чи там місцеві прокурори, чи керівники в регіонах силових відомств, такі, як раніше робилися, за партійними квотами, чи за вислугу перед керівництвом, чи за якісь відкати, то вже далі такого бути не може. Вже зараз на Львівщині активно обговорюють ймовірних кандидатів на посаду голови адміністрації. Серед них найбільші шанси очолити область пророкують Ярославу Рущишину або Віталію Ломаковичу. А деякі ЗМІ вже повідомляють про призначення президентського наставника. Щоправда, поки не офіційно. Оптимальним буде просто попросити в президента, перш ніж підписувати указ про призначення, оголосити цю людину, про цю людину тут, і відповідно він зможе почути думку громадськості. Та поки головою облдержадміністрації ще залишається Ірина Сех, хоча тиждень тому вона попросила президента про свою відставку. Михайло Когута, Юрій Руденко, новини 2015, другий телеканал. Небесна сотня, небесний батальйон, небесна ескадрилья. Яких ще треба слів скорботи, аби порахувати усіх героїв, які поклали своє життя за Україну? П'ятий місяць Україна хоронить своїх найкращих синів. П'ятий місяць виростають братські могили. Їх географія – Інститутська, Волноваха, Слов'янськ, Луганськ. Збитий літак Іл-76 переповнив чашу нашої скорботи. Чому і далі вмирають українські військові? Відповідь шукала Мар'яна Підковська. Цей батько не бачив свого сина з березня. Його дитина на справжній війні в Луганську. Лише телефонні розмови з молодшим Володою рятують старшого від божевілля. Після трагедії зі збитим літаком батько не знаходить собі місця. Колишній військовий не розуміє, чому влада не робить нічого, аби зберегти дітям життя. Володимир і сину пояснює, як треба діяти. Треба використовувати максимально засоби захисту повітряних суден, які злітають з аеродромів. Для цього необхідно небагато – супровід бойових літаків або гелікоптерів і, відповідно, робота військовослужбовців, сухопутних військ, скажу, по цим місцям, де можуть знаходитися терористи. Поки батько десантника намагається достукатися до влади через журналістів, мати Володі просить допомоги в депутатів. Її сину сьогодні 21 рік. Своє день народження він святкує на Буремному сході. Жінка не стримує сліз. 21 рік! І він... І йому у подарунок оцей пан, дай йому Боже здоров'я, подарував бронежилет. Я перепрошую. І я плакала, що дякуючи батові, це моя дитина збережеться від пулі. Але крім цього пана,
який подарував мому, це, ну, моїй дитині бронежилет, ще є діти без бронежилетів. І таких солдатів сотні. Батьки-захисники вже місяцями оббувають чиновницькі пороги. Аби дітям, які вже четвертий місяць воюють на справжній війні, виділили елементарне – воду, взуття, їжу та засоби захисту. Та від центральної влади матері отримують лише відписки, в яких чиновники просять їх зачекати 30 днів на паперову відповідь. Ми хочемо, батьки, да, щоб наші діти з перших днів, як вони виїхали, на схід, вони на сході. 8 березня, саме перша десантна бригада виїхала 8 березня. Вони там 4 місяці, ще раз повторю, більше 2 місяців в Луганську. На сьогоднішній день ніяких записів немає, що вони в Луганську, що вони на сході, що вони є учасниками АТО. Без жилетів, без одягу, без взуття. Поки обласні депутати скликають комісію та радяться, як допомогти солдатам, на Львівщині прощаються з героями. Віталій Бахур із Золочівщини був на борту зловісного літака під Луганськом. Овдовіла молода дружина, маленька донечка залишилася без батька. Лише за день осиротіло майже півсотні українських родин. Хлопців загинуло 49. Сьогодні є багато версій щодо причини трагедії. Та головна, певен Михайло Мацях, це та, що сьогодні ніхто не хоче зрозуміти, що антитерористична операція давно переросла у війну, справжню і жорстоку, до якої наших молодих військових не підготували ні фізично, ні психологічно. Ті ж самі хлопці, які під Волновахою розмістились, як на пікнік. Спочатку з'явилось двоє розвідників, які собі вільно ходили по території військового бивака. Це неймовірно просто. Статут Збройних сил України має досить жорсткі вимоги. Його невиконання привело до трагедії. То саме, очевидно, і ЗІЛ-76. Військові з Львівщини, які вже четвертий місяць там, де війна не шкодує нікого, пишуть в листах батькам, що стоятимуть за батьківщину до останнього, а від влади просять лише одного – не красти кошти, які їм жертвують люди для захисту. Не вбивайте в дітей патріотизм. Не вбивайте. Діти готові, вони говорять з таким азартом. Мама, ми доб'ємося кінця, ми виженемо, ми переможемо, ми єдині. Я вас дуже всіх прошу, не вбивайте в тих дітей патріотизм, не залишайте їх там самих. Відноситеся вже так, як положено. Мар'яна Підковська, Віктор Семратович, новини 20.15, другий телеканал. Брат за брата після загибелі 49 українських військових сили АТО на Сході пішли у наступ. Сьогодні українські солдати стискають кільце в Луганську. Негайно закінчити війну, аби ніхто більше не гинув від рук терористів. Українські військові обіцяють бліцкриг, такий, який здійснили у Маріуполі. Чи потрібно для цього вводити воєнний стан і як буде розвиватися АТО на Сході? Далі у сюжеті. Рішучі кроки та введення військового стану – те, чого чекає країна вже сьогодні. Поки політики роздумують над подальшими планами, на територію країни проникає все більше російських найманців. Ось відео, на якому видно, як вулицями Макіївки вільно пересуваються російські танки, які без перешкод проникли на територію України. Перекрити кордон та вести надзвичайний стан вимагають від президента представники Нацгвардії. Тим часом, не чекаючи рішення Раднацбезу, в більшості випадків так і без обіцяної амуніції та нового спорядження, патріотизм українських військових поки що бере верх над російськими найманцями. Після бліцкригу під Маріуполем сили АТО продовжують звужувати вороже кільце аж до Луганська, часто з браком найнеобхідніших боєприпасів. Про рішучість запевняють і на найвищому шаблі військового командування. Нам нічого не заважає, щоб виконувати ті завдання, які визначив президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України. Ми маємо все – і сили, і засоби, а головне – бажання виконувати цю священну для нас задачу. Разом з підрозділами Державної прикордонної служби ми цю задачу виконуємо і закриваємо державний кордон. Рішення ж про введення військового стану може бути прийнято вже найближчим часом. Але чи допоможе де-юре визнання війни, коли фактично затяжна стрілянина ведеться вже не перший місяць? Безсумнівно, ефективне розв'язання ситуації на Сході – це є одна із головних передвиборчих обіцянок нинішнього президента Петра Порошенка. Відтак, як на мене, він має зараз докласти максимум зусиль для того, аби реалізувати ту обіцянку, тим паче, що власне, такий успіх його як кандидата вже в першому турі був багато в чому зумовлений тим, що суспільство розраховувало на те, що він та його команда мають власне, цей ефективний план і мають чітке усвідомлення того, як діяти на Сході. Тим часом у Слов'янську близько 30 тисяч жителів чекають на евакуацію і ховаються від терористів у підвалах.
Про те, як допомогти людям, які прагнуть покинути свої домівки, не чекаючи ані завтра, ані після, пише на своїй сторінці співачка Руслана, яка обурена тим, що під час фактично військових дій для евакуації мирного населення все рівно потрібно перейти всю бюрократичну систему штампів і довідок. Силами волонтерів вже вдалося вивезти в безпечній області близько 8 000 жителів Сходу. Ми розуміємо, що дуже важко покинути власні оселі, але звертаємося їх переконливим закликом до жителів Сходу, окуповані терористами і внаслідок чого там відбувається АТО, прийняти важливе рішення і скористатися можливістю тимчасово забезпечити небезпечні місця задля власної безпеки, адже це питання збереження життя. А поки волонтери допомагають жителям Донбасу покидати гарячі точки, військові звітують про нові досягнення, незважаючи на численні жертви минулого тижня. Російський військовий журналіст Аркадій Бабкін, який перебуває під Слов'янськом, на своїй сторінці у соцмережі розповідає про свіжі втрати терористів. Українськими силовиками підбито 2 танки, знищено 3 БТРи, 2 вантажівки, 2 одиниці автотранспорту зі вмонтованими великокаліберними кулеметами, а також деякі зенітні установки. 4 українських силовиків загинуло, 13 поранено. Бліцкриг таки відбудеться за будь-яких обставин, так розповідають нам особисті джерела. Хлопці, які застарілими 62-го року, АК-47 лежать зараз у окопах без обіцяних тепловізорів і амуніції. Але якщо найвище командування не буде давати надалі чітких вказівок і рішучих кроків, підуть, кажуть, далі на Київ. Андрій Фок, Марта Збишко, Юрій Руденко. Новини 2015, Другий телеканал. І як має далі проходити АТО, ми запитаємо в нашого гостя. Це Петро Костюк, голова Львівської обласної організації спілки офіцерів. Пане Петре, дякую, що ви прийшли до нас на ефір. І перше питання, що зараз відбувається на Сході? Остання інформація, Поробій сказав про те, що кільце довкола терористів замикається і, можливо, будуть перемоги в українських військових. Чи ви поділяєте цю думку? Вітаю вас. Ну, давайте, пане Ірина, ми разом попробуємо спрогнозувати, як би мало бути далі і як буде далі. О 16-й годині почалося засідання Ради національної безпеки і оборони України. На цьому засіданні планується розглянути 2 питання. Перше – це закриття кордонів. І друге питання щодо здійснення, як зазначив президент, мирного плану урегулювання ситуації на Донбасі. Тому це дуже добре, що стискається кільце, але зважаючи на те, що говорять фахівці, зважаючи, власне, на мій аналіз, ну, взагалі, на світовий аналіз, щоб у нас добре завершилася ця операція, яка зараз називається АТО, перше і основне, має бути закритий кордон. Ну, я думаю, що ви знайомі, і, напевно, наші глядачі знайомі з різними планами закриття кордону, озвучувалися і лінія Маненгрейма, і так, щоб був кордон закритий як між Ізраїлем і Палестиною, але зрозуміло, кордон має бути закритий. В іншій ситуації, ну, ми нічого не зробимо, це, знаєте, не закритий кордон, це як ми хочемо наповнити діжку з водою, а дна немає. Весь час будуть підходити бойовики, весь час будуть гинути наші люди, тому кордон маємо закрити. Наступне питання. АТО чи щось інше? Я, власне, як і мої колеги, як співчани, є прихильниками введення режиму воєнного стану. Або принаймні надзвичайного стану. Це багато в чому розв'язує руки для військовиків. Це дає їм можливість діяти в рамках певних законів, які в цей час діють. Є певний режим для мешканців, і, заявляючи це, Україна чітко ставить завдання, що вона хоче робити і як хоче робити. Ну, на такій величезній території, такій тривалій по часу операції, далі залишати найменування антитерористичної операції, я би цього не робив. Але будемо сподіватися, що, власне, сьогодні будуть прийняті певні рішення на Раді національної безпеки. Тому що всі рецепти, по-моєму, видані. У нас
і фахівці говорять, і не фахівці, всі основні речі розуміють. І розуміють, що має бути проявлена воля і має бути озвучений чіткий план. Бо чим далі буде затягуватися ця операція, тим більше людей буде в неї втягнуто, в першу чергу наших. І тим більше найманців прибуває з-за кордону. І тих людей не потрібно вмовляти, тому що вони прийшли сюди, ну, такий вислів є, але це правда, заробляти гроші на крові наших громадян. Тому чіткий план, який має діяти, якщо не сьогоднішнього дня, то завтрашнього. Якщо ми це затягнемо і не введемо завтра до обіду чи воєнний стан, режим воєнного стану чи надзвичайного стану, будемо мати непотрібні втрати. І ми все одно до цього прийдемо, тільки, на жаль, ну, в гіршому стані. Пане Петре, я вам дуже дякую за участь в нашій програмі. Глядачам нагадаю, це був Петро Костюк, голова Львівської обласної організації спілки офіцерів. І ми говорили про те, як має далі тривати АТО на сході України. Ми продовжуємо. Герої не вмирають. На Львівщині вшанували пам'ять Євгена Коновальця. В селі Зашки відбулись урочисті заходи, приурочені 123-й річниці від дня народження провідника організації українських націоналістів. На його прикладі боротьби за Україну сьогодні йдуть в бій наші військові на Сході. Про те, як жити і вмирати за Україну, вчить Євген Коновалець у сюжеті Марти Іванової. Дійство розпочалось із молитви та вшанування хвилиною мовчання пам'яті полководця й тих героїв, що загинули вночі проти 14 червня на Сході. Навіщо були присутні політики, активісти, які у своїх промовах говорили про великих людей, на яких мають орієнтуватись покоління. Євген Коновалець, за словами Степана Бандери, був першим, найбільшим і єдиним серед них. Першим, напевне, тому, що він перший вивів з вузьких повстанських стежок за боротьбу незалежності України український народ на широкий шлях боротьби за власну державність. В меморіально-історичному музеї збереглись речі коновальців. Зокрема, родинні світлини та фото з подій, де активно проявив себе великий полководець. Крім того, збереглись документи періоду навчання Євгена у Львівському університеті. Про деякі з них розповіла екскурсовод Оксана. Ось це документи з періоду навчання Євгена Коновальця у Львівському університеті. І дуже цікавим є те, що вибрані питання з історії Східної Європи викладав Михайло Грушевський, перший президент України. Музей знаходиться у колишній садибі родини Коновальців. До 200-річчя з дня народження Тараса Шевченка музей отримав дарунок – рушник українського генія. Василь Позеняк каже, що з таких постатей треба брати приклад сучасній молоді і черпати той величний дух треба тут, на землі Євгена Коновальця. Це постать, яка має бути взірцем для нашої української молоді. І дуже прикро, що сьогодні так прийшли ті, кому не байдуже. Не залишились байдужими і студенти, і молодь Львова та Винників, які організували з нагоди сьогоднішнього дійства велопробіг, у якому взяли участь близько 50 активістів. Ми зібрали львівських, винниківських велосипедистів і тим самим проїхали за маршрутом Винники, Львів, Зашків до садиби Євгена Коновальця. Окрім урочистостей, заплановано проведення патріотично-спортивного вишкілу для молоді. Марта Іванова, Віктор Сембратович, новини 2015, Другий телеканал. І відходять найкращі. Його руки зараз могли б врятувати життя не одного бійця. В неділю раптово зупинилося серце Ігоря Герича, відомого та талановитого хірурга, професора Львівського медичного університету імені Данила Галицького. Ігор Герич народився в місті Турка в родині відомих бойківських лікарів. Прийшов службу в Афганістані, очолював Львівське обласне управління охорони здоров'я та кафедру хірургії Львівського медичного університету. Надзвичайно світла людина та талановитий хірург. Журналісти Другого каналу висловлюють співчуття рідним та близьким. В скорботі увесь Львів.
Такі події понеділка, 16 червня, аналізували наші журналісти. Маєте про що нам розповісти? Пишіть на нашій сторінці у соціальній мережі Facebook. Залишайтеся на Другому в об'єктиві. Сьогодні о 22:15 поговоримо про причини загибелі військових літака Іл-76 і як дбають про захисників вітчизни. Мене звуть Ярина Матвіїв. До побачення.